Радіовимір. На студійному годиннику 17.18. В прямому ефірі UA Карпати передача «Тема дня. Радіовимір». У студії для вас працюють Лілія Оленюк та Каріна Чепега. Активісти «Доступно.UA» оголосили про запуск рейтингу доступності міст України під назвою «Тостер». У межах проекту будуть тестувати міста на відповідність окремим державним будівельним нормам, які стосуються будівель, переходів, вулиць та інших таких загального користування приміщень. У перше видання рейтингу війдуть 10 міст, решта міст будуть досліджуватись пізніше. Перші міста, які почали досліджувати, це Івано-Франківськ, і наступним, згідно зі списком, має бути Тернопіль. Ідея рейтингу – це мотивувати місцеву владу до якісних і кількісних змін і показати реальну ситуацію в Україні і познайомитись із місцевою владою і, можливо, громадськими активістами, яким така тематика буде цікава, і вони зможуть долучитися до неї. Сьогодні ми поговоримо про ініціативу «Доступно.UA», «Тостер» та можливість для мешканців Івано-Франківська долучитися до створення пілотного рейтингу доступності українських міст. Сьогодні останній день перевірки, наскільки Франківськ є доступним, будемо про це говорити з громадським активістом, засновником та керівником громадської організації «Доступно.UA» Дмитром Щебетюком. Вітаємо! Вітаю! Радіо UA Карпати чути не тільки в мережі проводового мовлення, ми також маємо ефірне покриття. Верховина 103 та 6 FM, Косів 100 та 6 FM та Івано-Франківськ 71 та 2 FM. Ви можете нам телефонувати на номер прямого ефіру 75 13 35, код області 03042. Також ми ведемо пряму трансляцію у соціальній мережі Facebook. Також от ви можете нам писати свої запитання, відповіді на які ви почуєте одразу ж у прямому ефірі. І сьогодні останній день такої перевірки. Скажіть, чому, власне, перевірка розпочалася з Франківська? Тобто це не місто близьке до Києва або, можливо, близьке до центру України. Все ж таки це Захід. Ну, ми любимо Івано-Франківськ з команди, от воно увійшло в десятку, яких ми будемо перевіряти, mm-hmm. і якось так ми вирішили з того, що більш нам знайоме почати Франківськ. В Тернополі ми не були, можливо, навіть частково через те, що в Тернополі ми толком не були ще з ініціативою, і вирішили так Тернопіль взяти собі, а Франківськ, оскільки у нас тут є друзі, тепле місто і так далі, от ми вирішили десь піти туди, де буде легше починати стартувати, оскільки якщо в нас є уже показники, які ми перевіряємо, то з методологією і так далі нам ще треба працювати в тому сенсі, і навіть як її перевіряти далі і масштабувати на більшу кількість міст, простіше трошечки, як на мене, у Франківську. В вашому особистому рейтингу доступності міст, складеному до початку перевірки, Івано-Франківськ посідає третє місце. Наразі після перевірки, як думаєте, ми залишимося на цій ж позначці, чи все трохи краще, чи гірше? Ну, як сказати, бо в цілому навіть мій рейтинг, хоч він є, то не значить, що ті міста, які перші, вони там чимось виділяються дуже доступні, але в сенсі якомусь такому комфорту пересування мого особистого. Тобто я не брав там до уваги, тому що от зараз скажу, ми ходили там переходи, дивилися і будівлі, які в принципі можна потрапити, але ти розумієш, що вони незручні, навіть ті не відповідають державним будівельним нормам, точніше, навіть там деякі заклади, які ми як ініціатива рекомендуємо, то вони також не в повній мірі відповідають нормам державних будівельних от цих норм. От. І тому, якби, в мене точно не впаде. Він насправді якось я так погуляв і підтвердив ще думку, і не факт, типу, як цікаво було би порівняти зі Львовом, насправді, але, на жаль, він десь буде в нас не раніше, ніж через рік, не в цьому проєкті, ну, не на цьому етапі. От, але я певен, що точно, ну, якби я підтвердив, що там щонайменше третє місце Франківська, і це нормально, типу. Ну, якби для мене. Але так, то є багато невідповідностей. Дивно, що ми сьогодні там ще в якісь дні ходили. Як я можу одразу розказати, да? чи не треба про Франківськ? Чи ви будете ще питати, типу, що ми поганого, хорошого побачили? Для початку, що вас найбільше здивувало в поганому сенсі? Тобто, що з поганого?
щоб залишити хороше на кінець. Та. Так, я хотів одразу про хороше, погане, так. Погане те, що є от по вулиці Шевченка, є там дві будівлі, одна вже збудована, там такі пандуси жорсткі, навіщо наробили їх купу замість того, щоб зробити один вхід зручний, один замість них. І так само будується нова будівля, інша там, вона також по фотографіях проєкту не буде доступною, зручною. Аптеки, з аптеками це жесть взагалі, бо з 66 нами перевірений в перший день, перевірених там 2 чи 3 відповідали державним будівельним нормам, кілька були відносно доступні, а насправді аптеки не мають права навіть отримати ліцензію на роботу. Тобто хтось в вашому місті видає їм незаконно такі дозволи на свою роботу. От, потім є реконструкції, от вчора ходили, нещодавно реконструйовані якісь вулиці або тротуари, і там вже є високі бордюри, типу, чому не було зробити? Ми спілкувалися з представниками міської влади, там є в когось там, кожен департамент за своє відповідає, і десь там хтось не відповідає, і так далі. Тобто прикрута, що робиться так, от біля автовокзалу будуються якісь такі невеликі мафи, типу, і вже от зі сходинкою, без заїзду, з порогом і так далі, типу, ці будинки житлові, більшість, які навіть нові будуються, вони не є доступними облаштовані. От мені розповідав Мирослав, що його, Мирослав Федорків, це ваше, те, що з департаменту, не пам'ятаю якого. Благоустрою. Благоустрою, дякую. І це і казав, що товариш його шукав спеціально житло, де буде в рівень, ну, вхід нормальний, зручний, щоб з дитиною на колясці можна було зручно заїхати, то всього один такий житловий комплекс знайшов, який дійсно зручний для людей всіх, а все, що інше будують, то будують таке собі. От. Ну, мабуть, про погане. Ну, так само державні установи якісь, вони також, як виявилося, не є доступними. Там ні головна головне відділення поліції, ні там навіть той же ЦНАП, при тому, що ЦНАП, якби це вже є такі об'єкти, які капець там всі намагаються максимально зручними, комфортними робити. І так далі, і тому подібне. От, парковки. Щоб, ну, перейдемо до хорошого, чи як? Чи? Так. Не, можете ще щось питати, бо я так зараз сам заговорюсь. Ну, окей. Що прикольно, те, що у вас чимало, ну, загалом, те, що от якраз департамент благоустрою працює там, і Назарій, він так само, так? Назарій Рогів. Що? Назарій Рогів. Так, він так само в ньому, так? От, реально круті хлопці, які дійсно роблять місто зручним, комфортним і людиноцентричним, типу, тут класно, що центр такий, от реально дуже багато людей гуляє, немає автомобілів, і це якось приємно, ну, приємно знаходитися в центрі міста. Підвищені, зроблені класно, ну, повністю в рівені тротуари і дороги місцями, також велодоріжки робляться, пониження правильні, от, на відміну від деяких об'єктів, те, що я казав, потім, що прикольно, ще класне рішення з приводу карманів таких біля переходів, де робляться спеціальні додаткові вихід на дорогу, тротуару, і тоді автомобілі просто не можуть фізично поставити, ну, водії не можуть поставити машини там, позначки всюди. Вас дуже загалом, Франківську, мені подобається дуже активна громада, містяни, які щиро переймаються своїм містом, благоустрім і так далі, і це прямо заводить нам, ну, завжди з доступною, і подобалося до вас приїжджати, і нас це завжди захоплювало. Тому що тут є така якась синергія громадського сектору, жителів міста, міськради і так далі, все ж таки, що все рухається до кращого в будь-якому разі. От ми вчора були, власне, з вами на одній перевірці, тобто це вже був передостанній день, і ми, от, власне, до відділку поліції ми з вами ходили, і також ми ходили до міська лікарня, яка знаходиться у нас на вулиці Мазепа. Ось такі загальнодоступні місця громадського користування, можна сказати. Про поліцію ви сказали, там ситуація трошки така неоднозначна, адже там немає пандусу, немає можливості заїзду. Ситуація з лікарнею?
Ситуація з лікарнею жахлива у вас. Насправді це просто сором. Те, що пандус там такий розбитий, розвалений, невідповідний норм, надто жорсткий, але те, що ми побачили там з вбиральнею, це був просто жах, оскільки для всіх нормальні вбиральні зручні, ну, виглядають по-людськи, як комфортно і так далі. Облаштована та вбиральня, яка зі значком, перше її було дуже складно знайти, і навіть не знали, не всі працівники знали, де вона знаходиться, але коли ми знайшли, то виявилось, там немає дверей, там просто звичайна шторка якась стоїть, величезний смітник, бак, крім того, що звичайний біля унітазу стоїть, на унітазі немає кришки навіть, на яку можна пересісти. Ну, коротше, це, типу, абсолютно антигуманна вбиральня, нашої такої жахливо зробили в той час, коли там була в іншому відділенні якомусь рентгенології, здається, чи що, реально хороша, комфортна вбиральня, і я користувався нею, аніж тою, яка є там, і ця шторка, це взагалі абсурдність, то що, як ви мені перед ефіром казали, хтось пояснював в цілях безпеки, там якої безпеки. От ми це зараз почуємо від медичної сестри. Я прокоментую потім, так. Тому от ми пропонуємо коментар медичної сестри приймального відділення, в якому ми побували, в якому знаходиться ця вбиральня. Ірина Міщук нам прокоментувала, чому там саме знаходиться штора замість звичайних дверей. Вони на візочку завозять їх туди, ну там вони роблять свою справу, вправляються і вивозять. Тобто, а яка загалом, яка кількість височників вас пошукала? Ну, дуже мало. Буває день, що є два, три, а буває, що ні одного. Це як який день. Якщо, наприклад, лікарня ургентна по лікарні, то по місту, то буває, що є більше. Ми перейшли сюди 6 років назад. То практично з самого початку це вже було все. Щоб всі інваліди мали доступ до всього. Навіть на дверях отут усе, наприклад, у нас, можете її зробити. Сюди є вбиральня, щоб могли зорієнтуватися, хто є де і хто є що. Ще нам скажіть на рахунок дверей, чому воно так? Дверей у нас немає, це туалети для інвалідів, тому що інваліди бувають різні. Буває, якщо сестричка завезла його туди, то треба, щоб вона його вивезла, і щоб вона там стояла і почекала, як він може впасти, може погано стати, може всяко. Двері він з тої сторони закриється, що ми тоді будемо робити? Це так задумано, щоб це була штора зв'язку з безпекою хворого. От ми почули, що нам говорила медична сестра. От скажіть, чи виправдовує це те, що там замість дверей штора, тобто те, що вони пояснюють, що це все ж таки в цілях безпеки? Жахливо, страшно. Перше, то термінологія, вже по законодавству давним-давно викорінено у нас термін «інвалід», правильно використовувати слово «людина з інвалідністю», до того ж мільйон разів повторювати не треба його, це слово. Друге, те, що ніде ніколи ніхто не практикує такого, всюди ставлять для вбиралень двері, і навіть якщо медсестра має почекати, тоді просто не зачиняти двері, як мінімум, а навіть якщо людина з інвалідністю, яка туди піде, скористається нею і зачиниться там, і потім впаде, то нічого страшного, на дверях завжди є з зовнішньої сторони відмикач, який можна відкрити і зайти туди, а те, що людина не може спокійно собі, не має свого особистого простору, типу, ну, там, як вона там сказала, є різні люди з інвалідністю, окей, є, але робити таке і принижувати людину аж до такого рівня, що там, типу, от по-любому має бути якась охорона і так далі. Я прийшов туди сам, мені виходить, треба самому ще просити когось, щоб хтось стояв біля шторки, щоб туди не заходили, не заглядали. Ну, це взагалі антигуманний вчинок, типу, поставити таке, це, ну, в мене немає навіть слів так толком виразити цей жах. Ось, все. Давайте про хороше. Добре, якщо про хороше, скажіть з цими, з результатами перевірки, що з ними далі? Тобто, чи ви вже спілкувалися з кимось з міської влади, і хто буде далі дивитися, щоб ці помилки, які були, щоб їх ліквідували?
Перше, то ми якраз з департаментом благоустрою спілкувалися, розповідали, що як вони нам підказували також, кому, до кого варто звернутися, куди написати і тому подібне. Це ми будемо робити, коли проаналізуємо в повній мірі те, що ми отримали ті дані, і також візуалізуватимемо те, що там з приводу переходів, і разом з тим у нас ще буде якийсь один короткий відеоблог, один може більший, про те, про наші враження, те, що ми там побачили і так далі. А в цілому будемо направляти також запити і якісь зауваження, уточнення до міськради і так далі, типу з цього приводу. Ну, важливо також привертати до цього увагу, і вже з аптеками ну, нічого не рухається, це вже раз третій, мабуть, я тут за останні 2 роки говорив про ці аптеки, і мені розказували, що є у вас якась організація там осіб з інвалідністю, яка і підписує також ці дозволи на функціонування аптек, і то дуже прикро, що ті, які мали би турбуватися про це питання, так просто порушують його і так далі. От. А, до речі, стосовно аптек. Ви сказали, що з 66 аптек тільки 2 чи 3 в задовільному стані. А з тими, які не в задовільному, чи вам вдавалося з кимось поспілкуватись? Тобто, чи хтось з працівників або, можливо, з адміністрації могли вам пояснити, чому в них немає тобто, ну, таких доступностей? Дивіться, візуально можна зрозуміти, чому немає доступності. Перше, відповідь одразу. У нас є кнопка виклику. Типу, кнопка виклику це не є абсолютно ніяким компенсаторним, ні там якимось засобом, розумним пристосуванням, яке забезпечує доступ людини до послуг. А друге, те, що, типу, не знаю, ну, спілкуватися з працівниками немає сенсу. Ми не знаємо, в нас ну, типу, так в нас є, як є, типу. Тобто питання в тому, насправді, тому що не хочуть часом, типу, не хочуть займатися цим питанням, вирішувати, не хочуть дивитися дійсно, які державні будівельні норми і яким чином зробити. Тому що було кілька аптек, які відносно зручні, але вони так само зроблені десь там та і не той кут нахилу, хоча видно було, що дійсно, от якби правильно відповідально зробили, то зробили б добре. Також це можуть бути як підйомники вертикальні, які також, типу, невигідно ставити аптекам, але тоді не орендуйте приміщення в недоступних будинках, типу. Тому тут якби нічого насправді питати, тут все і так зрозуміло, що ну, типу, людям байдуже. От на це і важливіше, більше якийсь фінансовий прибуток і жодних витрат. Хоча при тому всьому, ми дивились там, мішок цементу 25 кілограмів коштує 50 гривень чи скільки, якщо там скинутись, там збудувати, ну, я розумію, що не всюди там так піде, треба гарніше робити, але все одно там за 1000 гривень, за 5000 можна зробити собі ту одну замість сходинки нормальний заїзд зручний. Але чомусь вирішують краще комусь заплатити і отримати ліцензію безкоштовну цю ліцензію, аніж зробити свій простір, свою аптеку зручною, щоб люди могли самі скористатися нею. Тому що я от навіть минулого року взимку ходив, я обходив 6 аптек. Ну, зараз я розумію, що все набагато гірше, а тоді я обходив 6 аптек і не зміг самостійно ніде купити ліків, тому що всюди сходи, порожки і так далі. Mm-hmm. От. І дуже-дуже хочу, щоб вже на ці аптеки звернули увагу в вашому місті і щось почали робити, бо це капець. А от стосовно загалом пересування містом, ви пробували, ну не пробували, а чи ви користувалися громадським транспортом нашим, чи вам вдавалося от з комфортом проїхати з одної точки в іншу? Не користувалися громадським транспортом, бо у вас це дуже близько от Франківську, особливо в порівнянні з Києвом, то взагалі, але ми подаватимемо запит на низькопідлоговий транспорт, і навіть за той час, що от я там з 16-го року, здається, чи з 15-го до Франківська їжджу,
то помітні значні зміни, типу зрушення, і те, що з'явилося значно більше низькопідлогового транспорту, автобусів, тому що раніше були, мені здається, одні маршрутки і старі автобуси, і тролейбуси, тепер якось з цим краще. Але будемо окремо подавати, ми навіть подали на громадський транспорт муніципальний запити, і там досить непогані цифри відносно ситуації в Україні. Ну, а ще, зокрема, також на приватний громадський транспорт будемо подавати. І вже там вирішитиму, ну, дивитимося саме співвідношення, як так не каталися, не було нагоди, потреби. Ваша персональна перевірка містом майже вже, точніше, завершилася, так, сьогодні. Проте так. Сам моніторинг триватиме. Розкажіть нашим слухачам, як можна долучитись до вашого проєкту небайдужим громадянам. В нас є сторінка доступна.ua.org, також на Фейсбуці є наша сторінка, можна нам написати, там, хочу бути монітором, там, і так далі, типу, ми додамо в групу вже окремо і будемо тримати зв'язок, коли нам потрібно буде якраз про повторно моніторити, тому що, якби, сама ідея рейтингу доступності не просто один раз от перевірити місто там на доступність, скласти, поставити його в рейтинг, але цей рейтинг буде показувати, крім загальної ситуації, позиції міста в ньому, до того ж ми зможемо відслідковувати динаміку зміни, типу, і там вже буде помітно, хто як рухається і наскільки швидко в тому сенсі, щоб ставати безбар'єрними. Тому нам потрібні будуть якраз люди, які, щоб ми не їздили повторно в ті міста, а у нас вже є перевірені точки, і перевіряти їх там заново, наприклад, або типу вказати, що ось ви це перевіряли, а от воно вже змінилося на краще. Типу, і нам також ця інформація важлива. В перевірці ж немає нічого складного, у вас є певний список. Так, у нас є список, який треба перевірити, вказати. Там, ну, єдине, що важливо мати на телефоні, це замірувати кути, типу, як на телефоні, там, метр-сантиметр, щоб поміряти, яка ширина там дверей проходів і так далі. А список, дійсно, він там близько з 20 пунктів складається з приводу, якщо об'єктів. А з приводу приходів, там, здається, 5 чи 6 пунктів, які треба заповнити і так далі. Тому там все досить просто і зрозуміло. Тобто в будь-якому випадку можна долучатися і продовжувати моніторити різні мікрорайони, оскільки ви пройшли, це ж ви проходили в основному центральну частину міста. Ми беремо зараз центр, оскільки нам треба самим зрозуміти, наскільки це ресурсоємно і наскільки важко чи легко це зробити і на що більше звертати уваги, тому що навіть в процесі цього ми трохи підзмінювали свій цей список, і якісь моменти треба вказувати більш детальніше, розписувати навіть для нас, щоб зрозуміти, щоб якби відійти від суб'єктивізму, типу, а більше до об'єктивної оцінки перейти. Тому можна, та, і я, ну, але тоді треба ще й долучатися в тому сенсі, щоб якось візуалізувати ту інформацію, яку ми отримуємо від моніторів, тому що ми будемо працювати зараз над створенням рейтингу. А це ми там беремо в радіусі 500 метрів від там центральної точки у Франківську, ми вибрали це площу Міцкевича, от від неї так, ну, насправді взяли більше, обійшли вулиць, до прикладу, але в цілому, типу, ці штуки, а інші вулиці також можемо надавати інформацію, там, публікувати і потім використовувати. У вас є класна група в Фейсбуці «Комуналка ІФ», там завжди всюди всіх пишуть все, що кого турбує, і звертають увагу, і це дуже прикольно, тому можна туди і публікувати. Ну і скажіть, що в нас вже залишається близько 5 хвилин. Оскільки проєкт буде продовжуватись, то як ви оцінюєте його ефективність? Тобто, ну, по-перше, для Франківська, ну і, звісно, загалом його ефективність, тобто, чи наскільки от на початку проєкту люди долучилися, зацікавились ним? І чи плануєте, щоб от повторна перевірка, чи вона буде проходити з вашою участю, як ви вже сказали, чи буде проходити з участю, тобто, саме мешканців, якщо буде достатня кількість, тобто, оновлювати фото, оновлювати дані? Так, одразу багато питань роздали. Зараз я почну з
про ефективність проекту. Зараз це в нас тестовий пілотний проект 10 міст, і ми спершу думали, що це якраз буде мотивація тільки в тому, що мери містам і жителі будуть розуміти, якби, ну, створиться такий собі змагальний ефект від цього всього, так і буде в будь-якому разі, а паралельно також от ми зможемо відслідковувати динаміку зміни в місті і також там через рік, наприклад, буде в нас там, от вже цих 10 міст вони змінилися, там, і типу, от там настільки то відсотків, скільки то балів набрало, хтось там от, ну, так то підріс, і вже навіть жителі міста зможуть оцінювати ефективність роботи мера, там, виконавчих комітетів і так далі. Типу, це вже також буде певний показник, тому це буде мотивувати в будь-якому разі мерів міст, типу, займатися цим питанням більш системно, не просто там точково там перед виборами чи ще колись там, не знаю, коли захотілося, але вже глобалізувати це і вписувати в програму завжди і всюди там, і звертати увагу більше там власників якихось навколишніх територій, площ, щоб вони не робили там додаткових перешкод, тому що якщо, ну, навіть у Франківську, як я казав, що є тротуари там біля ринку, переходи, які зроблені з височеними бордюрами, нові бордюри, нова бруківка. От, але в тому сенсі, що це якраз буде такий, от можна буде опиратися на якісь дані, типу, місцевим жителям і оцінювати роботу своєї влади. І тому, ну, то буде стимулювати більше працювати в тому сенсі. Наостанок, порадьте, на що позачергово варто звернути увагу тим, хто буде вирішувати питання доступності в нашому місті, так, в двох словах. Тобто, як ви сказали, департамент благоустрою. Так. Що вони мають зробити? Департамент благоустрою, їм не треба нічого розповідати, вони так все знають, вони молодці. Але, типу, це якраз от і до інших департаментів, до департаменту архітектури, але не факт, наскільки вони захочуть і що їм більш вигідно, чи там чи то збагачувати кишені і приймати проекти, які порушують законодавство України, чи то дійсно думати про те, щоб всім було зручно, комфортно і відповідно до закону України. Так, то у нас є державні будівельні норми, департамент архітектури точно про них знає, знає, як їх перевіряти, знає всі ці пункти і так далі. А також треба звертати увагу на переходи, і ті, які будуються, це вже, я б сказав, якщо там не завжди компетенція от, там, департаменту благоустрою, то інших якихось департаментів, чи то навіть нехай власників тих просторів, щоб вони розуміли, що ті бордюри нікому не потрібні, і якщо вони там звернуть увагу на пониження, знову таки правильні, там максимум до 6 градусів пониження на переходах можуть бути, тактильну плитку попереджаючу і так далі, тоді всім буде комфортніше пересуватися не тільки центром міста, але і десь околицями і так далі. І то буде класно, типу, щоб не створювали інших додаткових перешкод. Також широкі вбиральні зручні, універсальні, там, де всіх можуть бути, це не є якось там, ну, часто це не є чимось таким складним. От. Ну, це з таких базових питань, те, що тактильна плитка, тим так далі. Пам'ятати про те, що люди є з порушенням зору, тому що у нас більше в Україні зараз, на жаль, тільки акцент на людях, які пересуваються на візках, там, ну, вже добре, вже і батьки з дитячими візочками, тим так далі, але ще про людей з порушенням зору дуже мало говорять, і про це питання, ну, варто говорити, піднімати його і привертати до нього більше уваги. Що ж, дякуємо. Хочу нагадати, що сьогодні ми поспілкувалися про те, наскільки Франківськ є доступним і наскільки, що змінилося з особистого рейтингу і до моменту завершення перевірки. Ми про це поспілкувалися з громадським активістом, засновником та керівником громадської організації «Доступно.UA» Дмитром Щебетюком. Дякуємо. Дякуємо за ефір. Цей прямий ефір ви можете знайти у мережі Facebook на нашій сторінці UA Карпати. На студійному годиннику 17:46. Це була передача «Тема дня. Радіовимір». У студії для вас працювали Лілія Оленюк і Каріна Чепига. На все добре.